Майстер спорту міжнародного класу у 25 років. Волинський кікбоксер Юрій Зубчук повернувся з черговою перемогою. Цього разу чемпіонський пояс спортсмен привіз з Праги, де відбувся Кубок Європи з кікбоксингу «Вако». Кожен турнір для Юрія – чергове випробування. Проте є й такі, де він цілковито впевнений у перемозі. Саме такі турніри, вони дуже добре організовані, плюс в них статус, якщо ти виграєш, тобі є присвоєння. Хоча з цього турніру мені присвоєння ніякого, тому що на цьому турнірі можна було максимум, що заробити, це майстер спорту, а я майстер спорту міжнародного класу. Прийшов у кікбоксинг Юрій 16-річним юнаком. Його особистий тренер Віталій Тимофєєв талант спортсмена помітив не одразу. Хлопчина приїжджав лише тричі на тиждень на годинні тренування до Ковеля «Сторійська». Але вже після перших змагань тренер зрозумів, що на Юрія чекає велике спортивне майбутнє. Основна риса характеру, якою він перекриває всі свої недоліки, це високі морально-вольові якості. Він вам розказував з поломаними ребрами, але мало того, що він виграв бій, він дійшов до фіналу. У свої 25 Юрій вже шестикратний чемпіон України, віце-чемпіон Європи, віце-чемпіон світу з кікбоксингу за версією ВАКО. Проте його головний бій ще попереду, він мріє стати чемпіоном світу, а керується завжди єдиним правилом. Що я можу сказати? Боль временна, тріумф вічний. До слова, версія ВАКО, в межах якої займається Юрій, єдина визнана Олімпійським комітетом. Тож у неї є всі шанси потрапити й до програми Олімпійських ігор. Після того, як Всесвітня федерація кікбоксингу виконує ряд умов.